Потепління та рання весна цьогоріч змушує чернігівських комунальників завчасно приступити до робіт з прибирання міста. До Пасхи, яку святкуватимуть цього року 16 квітня, повинен бути наведений лад на вулицях, дорогах і у дворах Чернігова. З такою вимогою до керівників комунальних підприємств, управлінь і структурних підрозділів звернувся міський голова Владислав Атрошенко під час ранкової наради у четвер. Все, що стосується всіх міських служб, всіх управлінь, все, что касается территории при ваших там офисах, вот, взять грабли, повыгребать листья. Листья, ну, все вот это недогнившее, там прошлогодние остатки мусора. Сейчас кладбище начинать думать уже. Теперь я прошу начинать думать. Значит, по пенитенциарной системе, то есть то, что я просил по субботникам организовать, ну и, может быть, студенты ПТУ, чтобы мы побили город на квадраты. И сейчас, то есть у нас, ребята, просыпайтесь, у нас ранняя Пасха, ранняя весна, раннее лето в этом году. Соответственно, дорожные работы. Всі їх можна починати планувати 15-20 марта. Працівники деяких магазинів вже взялися за прибирання прилеглих територій. Пізніше тут висадять квіти на клумбі. Мер міста на нараді звернувся до чернігівців, аби вони взялися за благоустрій власних прибудинкових територій, після чого комунальні служби вивезуть усе сміття. Разом зробити Чернігів чистим до Великодня попросив Владислав Атрошенко мешканців міста. Щоб ми продумали, обратитися до громадян, щоб мы провели какие-то субботники где-то вместе. Кто эта крыса, не какая не принудиловка, то есть это добровольное абсолютно мероприятие, поубирать возле себя, возле домов, повыгребать это все и централизованно там, допустим, поопределять места, повыгребать этот мусор, и коммунальные службы все это повывозят. Міський голова також висловив і невдоволення роботою комунальників. Зокрема, звернув увагу керівника АТП 2528 на прибирання біля бордюрів. Мовляв, техніка, яка задіяна, працює неефективно. Пил та бруд після її проходження все одно лишається. Крім того, нераціонально використовують свій робочий час і двірники. Щодо цього Владислав Атрошенко попросив керівників ЖЕКів звернути особливу увагу.